Використання технології LOFT для створення об'єктів за відповідними розрізами або січеннями. Отже, створимо декілька профілей, наприклад, профіль округлий, профіль star, відреагуємо його параметри. Додамо округлення на внутрішній та зовнішній частині, наприклад, ось таким чином. Зменшимо розміри цього профілю. Наприклад, ще елемент прямокутної форми. Щось на кшталт ось такого прямокутника. А далі ми створимо пряму Далі скористаємось з бібліотеки составних елементів командою loft, застосуємо до прямої. І отже, нам потрібно буде додати форму, наприклад, округлу. І за всім протягом прямої ми побачимо профіль, який ми обрали. Далі, наприклад, ми хочемо, щоб цей профіль розповсюджувався у процентному варіанті до 1%. Get shape 1%. Ось така частина була додана. Далі додамо по 0,5%. Натискаємо Get shape і обираємо інший варіант профілю. Це star. Наприклад, до 15% ми додаємо star, на 0,5% ми додаємо профіль, далі ось такий. Зробимо на декілька відсотків округлий профіль і далі створимо профіль ось такий. Наприклад, на 50%. Ще зробимо додатковий контур на 100%. Зробимо останній контур. Можливо, буде відзміняти. Наприклад, останній ми відмасштабуємо, щоб у нас створилось щось на кшталт ось такого інструменту. Бачите, як діє інструмент loft, створюючи операцію за січенням. Але подивитись, яка ось тут була створена полігональна мережа. Вона дуже ламка. І якщо є така можливість, потрібна однакова кількість опорних точок на усіх контурах використовувати. Наприклад, ми створимо інструмент тобто середньовіковий міч. Для чого ми оберемо такі форми для рукояті? Це буде коло для підтримки гарди. Це буде прямокутники. Та також необхідно буде створити лезо.
Я задам одинаковые розмеры. На 45 градусов проверну, перетворю в сплайн. Точки зроблю кутові. Точки будуть кутові. Ось. Всі ці форми мають однакову кількість точок. Тобто, які це форми? Це ромб 4, прямокутник 4 та коло 4. Якщо це перетворити до сплайну, ви побачите усі ці елементи. Тобто, однакова кількість точек 4. Отже, нам потрібно буде надати траєкторію для нашого елементу. Це завелика, мабуть. Отже, подивимось декілька варіантів отриманих елементів. Наприклад, у нас є рукоять циліндрична форма. По-перше, ми скористаємось ось такою, таким елементом для створення гарди. Один відсоток. Через пів відсотка створимо ручку. 12%. Так, побачите. Це ручка. Далі. На відсоток кріплення, на пів відсотка наступне інструмент ромб. Але ми бачимо,
які відбуваються непотрібні дії з полігональною мережею. Вона загортається, тому що недостатньо опорних точок для того, щоб розповсюдити ці елементи для майбутнього нашого елементу. Отже, ми додамо необхідні точки. Наприклад, у нас є коло. В режимі сплайнів виділимо всі елементи та розділимо. Додамо точки. І верхню точку, наприклад, зробимо першою. Ось таким чином. Далі таким самим чином ми оберемо усі елементи прямокутника, розділимо дивайдером, додамо додаткові точки і теж верхню зробимо першу. Поступимо злезом, видалимо, поділимо дивайдером та перший елемент зробимо згори. Ось таким чином. А якщо тепер ми спробуємо ще раз з допомогою інструмента Loft скористатись shape кріплення 1%. Наступна форма через 0,5% додається коло. Коло. 0,5% кріплення. Відсоток ще кріплення і 0,5% леза. Наступне. По-перше, ось була вирівнена полігональна мережа. Грамотно встановленою. Але ось у цьому елементі нам це зробити не вдалося. Ми маємо змогу перейти до редагування шейпа, виділити цей шейп та прогорнути його на 45 градусів, наприклад. Бачите. Прав. Такий не той шейп. Досить погано його бачно. Ось. Один з мінусів лофтового моделювання – відсутність можливості повернутися на крок назад. Тобто комбінації клавіш Ctrl-Z не працюють у режимі лофту. Це потрібно пам'ятати під час моделювання. Ми бачимо ось такі елементи полігональної мережі, які були утворені майже ідеально. Отже, далі ми додамо, наприклад, наступне там 90% форма від shape ось цього елементу, але його потрібно буде, ну, навіть 100% теж є. Його потрібно буде у режимі шейпів прогорнути ці два елементи, які у нас
на 45 градусов. Ці елементи, можливо, ось таким чином масштабувати. Та за допомогою клавіші Shift можливо додавати ось ці сегменти. Ось, приклад, копіями. Додамо додаткові копії цих сегментів. З цих сегментів можливо ось таким чином відео змінювати. Також маємо можливість задавати кількість кроків для ось цих сегментів за шейпами, тобто за горизонталлю та за вертикаллю. Можна змінити кількість кроків. В такому випадку буде бачно то, з чим ми працюємо. Вкладинці Options. Shape Steps та Path Steps. Ось таким чином. Отримана полігональна мережа точно падає по опорних точках, які ми створювали. Вже ж, якщо ми не стратили, наприклад, як я ось тут на якийсь кут одну з секцій провернув. От же таким чином можливо регулювати по секціям не тільки профільну і форму профіля після утворення самого об'єкта у стеці модифікаторів. Що ж, дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.